такого в 90-х не було цього інтайма, ну я не знаю, друзі. Ну що ви робили в 90-х? Якщо ви не пахли цим інтаймом, я не знаю. Друзі, якщо ви зараз носите кірки, шмірки, якщо ви носите кіліан, кіліанщину, якщо ви носите бакару і так далі, але ви в 90-ті не знаєте, що таке інтайм, ви в 90-ті ніколи, вибачте, не місили болота в ритмі танця на сільських весіллях, де по 300 чоловік. Ну, друзі, мені тоді нема про що з вами говорити, чесно. Кірки вам уже не поможе. Носіть кірки, бакару, скільки вам душа бажає. Я вам цього тільки бажаю, щоб у вас було багато парфумерних відкриттів, щоб ви могли собі дозволити саму дорогу парфумерію. Але, будь ласка, якщо ви зараз носите тільки ультрадорогу парфумерію, еталонну, що називається, оцю таку прям з самих дорогих нішевих полок, будь ласка, не забувайте. Не забувайте своє коріння. І не забувайте свої любі ароматики з 90-х. Не забувайте своє коріння. На високій полонєці, файні вірніці, юки висиве давали старості гудзеці. І звідки починалось ваше парфумерне захоплення? Не забувайте, будь ласка. Я вам бажаю всього самого найкращого. Люблю вас, обнімаю.